Друзі, вітаю. Самі Тихирай. Доброго ранку всім, гарного дня. Сьогодні в нас поки що затягнуте небо, не знаю. Дождя не передають і з 9-ї години показує сонячно. Ну, не дуже вірим цим прогнозам. Хотілося б, звичайно, щоб було прохолодніше. Передають до 30 градусів, а на слідуючій неділі взагалі 38 цілу неділю. Це жах. Так що сьогодні можна попрацювати на городі, поки сонечка немає. Будемо працювати. Розпочнемо з полуниці. Нарешті мене дійшли до неї руки. Треба було вже давним-давно з нею тут розібратися. Але коли є час, що я буду, друзі, робити? Обрізаю отаке сухе листя все. Обрізаю всі вуса, вони мені не потрібні. Якщо комусь треба, то залишайте, але для того, щоб був повторне цвітіння і урожай, то вони багато тягнуть сили. В мене ремонтантна, тому я її чищу, не зрізаю повністю. Таку полуницю є, що зрізають, я і таку не зрізала, але і цю повністю нічого не зрізаю, просто чищу. Від поганого листя, від отаке червоне листя, від хворого все. Все зайве прибираємо. Ось так. І отак залишаємо, тому що треба, щоб для фотосинтезу, для розвитку, щоб було листя. І сподіваюся, що мені здається навіть, що в минулі роки вже в це время вона повтору квітувала. Ну, поки ще не видно. На другій там було пару квіточок, але не знаю, мабуть, ця жара вбиває її. Тут в мене хоч трохи поливається, звичайно, капельний вже трошки старенький, де капає, де не капає, але взагалі поливається. А там, не знаю, кидаю трошки полив, але на все не вистачає ні часу, не полив. До речі, друзі, полуницю теж антистресом обробляла, так що будемо сподіватися, хоча не знаю, при 38 в тіні, то що тут буде робитися? У нас тут трошки дерева, але ще не з усіх сторон воно накриває. Все накрите агроволокном чи чимось. Ну, це просто неможливо, щоб весь город накрити. Помідори мені рекомендували. Я колись накривала і побачу, може, знову накриємо. Але це треба робити постійну грядку, натягнути, щоб воно було постійно. А як міняєш сівозміну, то ті стовбики і ту сітку перетягувати кожного разу. Ну, сітку то по-любому знімається, а стовбики кожного разу міняти. Так що ідея в мене є, що треба буде для помідор і для огірків робити спеціальні грядки і там їх висаджувати, щоб воно було постійне. От, друзі, дивіться. Оголена коренева, тому трошки нагортаю землі. Чого воно пооголялось, не знаю. І не знаю, треба води набрати, би полетіли. Немає світла. Не встигаєш, там набираєш, там закінчується. Тоді світло виключають і нічого не встигаєш. Ось так нагортаю. До речі, друзі, на дворі прям таке прохолодно. Вітерець такий холодний. Але добре, хай лучше буде прохолодніше, чим ота спека. Ось так нагортаю, тоді ще підправлю. І треба полити. А тут, друзі, немає. В мене он є, який вже вкорінився. І я його там посаджу. Сьогодні не жарко, може й не буде жарити. Полию та й прийметься. Земля тверда, це просто жах. Обрізала трохи листя, але багато не обрізаю, тому що зараз жара, треба, щоб воно мало силу вкорінитися, щоб з чогось брало поживні речовини. Ось так, зараз полию,
роблю все відразу, щоб не бігати туди-сюди. І чищу, і підгортаю, і буду досаджувати, де треба. Йшла по воду, бо на городі тут нема в бочках. І що, накинула на себе сорочку, бо прохолодно. Мабуть, ми сильно розжарилися на сонці, а тепер прохолодно. Поливаємо. Дві штучки тут посадила, ну там ще є, що треба досаджувати. Так що, сподіваюся, що сьогодні зроблю гарну справу. Прийшла на другу ділянку, тут гарна ось розсада. Бо тою будеш гратися і толку не буде. А тут гарненька та й гарантія, що приживеться. Там ще коренева слабенька. То... О, дивіться, з цього буде толк. Зараз накопаю трохи та й підсаджу. Це сорт той же самий. І, до речі, сорт вже старий. Це ще мій покійний папа розводив, вже його давним-давно немає. А полуничка в нас є, і дуже мені подобається, дуже смачна. І тут вона в мене, звичайно, заросла, і він берізка, все. Але хай буде, дійдуть руки сюди, наведу лад, та й все буде добре. Так що, до речі, кого цікавить, полуниця дуже смачна. Можу вислати, але восени, бо зараз бачила, одна блогер пропонувала, що зараз весела, і я рахую по такій спеці, нема сенсу. Це я собі тут посадила, не прийнялась, мене знову є, я собі посаджу. Сьогодні, до речі, трошки помідори полила. А вислати людина посади, і така спека, воно засохне, поливай, не поливай, чи що дасть, чи не дасть, і так. Вже коли буде спека спаде, тоді вже можна і висаджувати. Почула, друзі, сусіди воду набирають. Насос запрацював. Пішла і собі кинула все. Набираю теж водички. Бо це теж треба. Підлаштовуєшся вже як тільки можеш. Так що набираю воду. Прийшла набирати в другу бочку воду. І думаю, що поки місь... Сонечко, ну вже починає пробиватися, але не знаю, мабуть, таке в день буде жарко. Поки ще нема сонечка, я ще трошки пополиваю. А тут в мене цибуля, вона вже майже полягла, тому хочу прибрати ще з цибулю. А так і працюємо. Ідеш, тут треба те зробити, тут треба те. Так і виходить. Тут теж уже цибулька полягала. Ну ще деяка стоїть, але вона вже не росте по-любому. Але поки що... Нею займатися не буду, закінчу з полуницею. А там добираю води і зараз кину, полью далі помідори. Ось так, друзі. Цибульку тут прибрала, вона була під буряками. І вже можна спокійно поливати. Ще з цієї сторони цибуля, ну це вже теж пізніше. Там на неї трошки падає, але я думаю, сильно не намочить. Так що це я тут хай поливається, поки сонце ще не вийшло сильно. Поки ховається за хмарки. Все, друзі, 9:20, вже хмарки майже розійшлися, вже починає пекти. Іду, виключаю свій полив і продовжую працювати з полуницею. Поки, друзі. І ще одну роботу зробила. Все розчистила, подосаджувала, не знаю, прийметься, не прийметься, ну, якщо ні, то вже буду весени досаджувати. А так все добре, навіть змила все, сміття все змила, все добре. Зараз включу полив і, як завжди, вже майже перша година дня. У мене такий режим. Так що, друзі, дякую всім, хто дивився, та дякую за коментарі, дуже приємно читати коментарі, особливо приємні. Дякую вам, дякую, що дивитеся, що підписуєтеся. Всіх люблю, ціню і йду працювати далі. А на цьому це відео закінчую. До нових зустрічей, пока.